Пане Ігорю, доброго вечора. Інтрига в сьогоднішньому матчі була до останнього, і це перша вольова перемога для вас Шахтарем. Чи найбільше за всі попередні перемоги вона принесла емоцій та які? Та я би не сказав, що це вольова, бо проти Руха в меншості, як на мене, це показник команди, з чого вона зроблена. І це той матеріал характерний, який вони мають в собі, який ми показуємо, коли не виходить завжди гра, і коли не гарна гра виходить, коли у сьогоднішньому поєдинку дійсно видно було відсутність емоцій, затрави, хоча б професіонального відношення було. Видно, що пацани хотіли, що команда лавка хотіла, всі дихали як один, але не виходить. Не було таке затрави, концентрації в другому м'ячі, в першому таймі, де грали з нами теж персонально, один на один. Дуже важко, бо така команда, єдина команда, думаю, в Україні, яка грає один на один по цілому полю. Насправді не справлялися, не могли знайти рішення, бо коли ти не свіжий в голові, тоді, можливо, десь і креативність є відсутніша, треба весь час зміна позиції, бити ротації, забирати, щоб думати на партнера, кращий дрібник зробити, щоб звільнитися під тиском. Той пропущений шанс Вані Петряка шкода, бо ти відкриваєш рахунок на початку матчу і зовсім інша гра була б. По моментам дійсно можна сказати, що заслужили перемогу, по моментам. Але мусимо визнати, що сьогоднішня гра не була настільки гарна, мучилися достатньо, це хлопці знають, ми свідомі до того, але теж вони горді за свій труд, який ми показуємо на світі, коли ми ламали матч, ламали, і через той донецький якийсь шахтарський характер, який вони показують, ми переломили це і отримали дуже-дуже важлива трьочка. Чи вигравали ви колись на 96-й хвилині? Це щось неймовірне, якщо чесно. Щось не знаю, не пам'ятаю, але такий матч, і особливо за Олега Очеретка, який вийшов на заміну, молодий пацан, талановитий, якого команда дуже поважає, любить, насправді. Для нього це дуже великий кайф, приніс велику користь команди і дуже щасливі. Кажу ще раз, не можеш весь час показувати хороший футбол, якісний, особливо на цій дорозі, де ми будемо комбінувати Лігу чемпіонів з УПЛом, ми мусимо вижити максимум, мусимо навчити бути конкурентно здатним і в лізі чемпіона, а так само на високому рівні грати з УПЛ, з будь-якої команди тут, бо УПЛ є альма-матер всього нашого процесу. Ліга чемпіонів – це бонус, це нагорода, це дуже великий досвід, але тут це марафон і тут показує все, наскільки команда росте із матча в матч. І це, можемо сказати, та дорога, де буде видно, з якого матеріалу команда зроблена. Знаєте, коли ти шукаєш стабільність, емоційну стабільність, фізичну рівновагу, емоціональну компоненту, після таких матчів і витрат енергії, прийти сюди і показати хороший футбол. Сьогодні, можливо, не було так наскільки яскраво, але по моментам дійсно заслужили перемогу свою. А сьогодні в порівнянні з матчем проти Лейпцига одразу було зроблено вами 4 заміни в другому таймі. Чим ви керувалися при виборі стартового складу? І чому вирішили робити одразу потрійну заміну, а перед цим змінювати Івана Петряка на Ласіно Трауре? Так, повинен. Зробили певне задуми тактичне. Деколи не можеш навіть не пояснити, чому грає один, чому другий. Це тренерська інтуїція, це є розмова з тренерським штабом, план на ігру. Мали трошки інший план сьогодні, який, можливо, по ходу матчу не виходило. Але все одно є пару футболістів, які дуже важливі для нас. На кожній позиції є два гравця, і тут дійсно хороша конкуренція, які допомагають у тому об'єму ротації. Я думаю, що заміни нам приносять багато користі, а назвати їх запасними не збираються, бо це неправда. Я маю дуже хорошу групу, дуже хороший колектив. І я кажу ще раз, я дуже люблю, поважаю, бо та атмосфера, яку ми зараз маємо, ми мусимо це тримати, бо це наша моч. І останні три матчі проти Руха, і проти Кривбаса, і сьогодні заміни нам приносять результат. Мало того, що перші, що починають, ригають, як це каже, да? пашуть, да. А потім допомагають заміни, ми за рахунок цієї енергії,
і синергії виграємо матч. Так що всі важливі. І ті, що не грали сьогодні, і що грали в Лейпцигу, і це для мене є колектив, команда. Тільки от нещодавно після матчу з Лейпцигом ми говорили з вами про Мар'яна Шведа, і ось він знову забив. Чи бачимо ми вже зараз максимальну версію Мар'яна? Чи є все ще можливість, що він ще більше буде прогресувати? Як ви відчуваєте? Да, його блискучі моменти я знаю, його пік форми я знаю. Тільки я хочу бачити його кожен матч так. І це моя задача, це його задача. Вже прийшов декілька клубів. Знаю його потенціал і хочу вижити його максимум. Максимум. Я вимогливий тренер, він знає, що я поважаю його, що у мене симпатія до нього, але він своїми іграми показує, що дійсно підцілення дуже велике і з часом 100% не тільки він, а й Зубков, і Траори, коли наберуть ще форму, бо я повинен Зубкову дати, наприклад, хвилини, бо ми не маємо практично тренувань. Ми ж Ліга чемпіонів і між УПЛ ми не тренуємося, тільки відновлюємося. Так що є певні футболісти, що за рахунок ігор, якби парадоксально не звучало, що набирає форму через Лігу чемпіонів, через ігри УПЛ. Але на даний момент така ситуація і я повинен думати про це, щоб вийшли на пік і Траоре, і Зубков, і Швед втілився до кінця в команду. Так що на даний момент це є той план тренера. 100% нам принесу користь, будемо ще конкурентно здатніші.